Наступна тема – час роботи піднесення до стелі. Так, і надалі я хочу сказати, що коли ми будемо оцінювати, ну, виписувати час роботи додавання множення, то я можу інколи користуватися тими спрощеними оцінками без домноження на 2. Оці оцінки, ця різниця ні на що не вплине, ні на полінаміальність, ні на експоненційність, просто там, щоб не плутатись у різних константах, все одно ми оцінюємо термінах помножень. Давайте поки точно оцінимо, який у нас там був.
була точна оцінка для множення двох чисел. L помножити на K. Да? В даному випадку L квадрат. Перше множення. Перше множення. L квадрат операції. І довжина буде яка? Довжина не перевищує 2L. Друге множення. Друге множення. Ми множимо число довжини 2L на число довжини L. То скільки операцій? 2L квадрат. І довжина не перевищує 3L і так далі. На останньому блоці L мінус перше множення. Мінус перше множення. Множимо число якої довжини? Оце число буде L мінус 1А. Да, множимо L мінус 1А на число А. Тобто L мінус 1 L на L, N мінус 1, на L квадрат операції. І довжина результату, довжина результату N, L. І дивіться, навіть якщо ми розглянемо тільки останній крок, тільки останнє множення, не дивлячись на те, яка буде довжина числа А, в нас ось де вже виросла експонента від довжини входу. Вже отут у нас виросла експонента від довжини входу. Навіть на одному останньому множенні. За рахунок чого? За рахунок зростання чисел, які множаться. За рахунок збільшення отої довжини. От, тому що кожне множення, воно збільшує довжину числа, яка буде множитися на наступну. Якою б не була ця довжина, все одно експонента від довжини входу. Ну, якщо не гнатись за великою точністю, я мінус 1 замінили на n, а це 2 в степені довжина n. Так, єдине, що я так, які я сюди питання? Висновок. Запишіть. Алгоритм послідовних множень для розв'язування задачі віднесення до степеню є експоненційним. Алгоритм послідовних множень для розв'язування задачі віднесення до степеню є експоненційним. Так, а тепер у мене до вас питання. Хто вже трошки дивився, наприклад, на найпростішу асиметричну систему RCA. Хто вже десь її бачив хоч раз? Ну, ви ж криптографи. Як ви могли не подивитись, що ж це таке? А якщо подивитися, нічого не зрозуміло. Ну, там настільки важко нічого. Ви пробували дивитись? Ну, там якийсь код. Ви знаєте, я її багато років восьмикласникам в лідері розказувала. І вони все розуміли. Ну, ви ж... Ну, я завжди так. А? Два звичайності. Що? Лічні приватні ключі. Так. А які там дії? Якщо не вдаватися в такі деталі, там як воно що називається, якою дією виконується зашифрування і розшифрування? Ну, там виконується модулем. Піднесення до степеню за модулем. Так. І зашифрування, і розшифрування. Це піднесення до якогось степеню за якимось модулем. Навіть якщо не дивитись на те, як ці модулі вибираються, який там іде хитра процедура, можливо, для вас ще не дуже зрозуміла, вибору там простих чисел, вибору секретного ключа, вибору публічного ключа, там, теорема Ойлера працює і так далі. Навіть якщо не дивитись, подивитись тільки, як виконується зашифрування, беремо повідомлення, підносимо у степінь, у цілу, яка є публічним ключем і отримуємо за модулем якимось там, який є відкритим публічним ключем і отримуємо результат зашифрування.
результат зашифрування підносимо трохи іншу степінь, яка є секретним ключем, і отримаємо вихідне повідомлення. Чому так, поки не обговорюємо, обговоримо трошки пізніше, коли ви будете знати трошки більше у кінці теорії числів. А пам'ятаємо тільки, що і зашифрування, і розшифрування – це піднесення до степені за модулем. Числа, оті модулі, за яким підноситься до степені, а також повідомлення, а також степені – це, як правило, достатньо великі цілі числа. Бо якщо таємний ключ є маленькою степенню, то там його перебування знайти. То підносимо цілі числа до величезного степеню за модулем. І дивіться, якщо не існує поліноміальних алгоритмів піднесення до степені, то як ж тоді працює РСА? Як нею всі користувалися багато-багато років, можливо, і зараз ще десь позалишалися РСА-шні стандарти. Тобто, дивлячись на цю криптосистему, ми маємо зробити висновок, що все ж таки можна якось підносити до степені трошки швидше, ніж ми це отримали. Трошки швидше. Тут у нас, коли ми оцінювали цей алгоритм, то в нас експонента вилазила аж двічі. Перший раз вона вилізла, що в нас експоненційна кількість множень, а другий раз вона вилізла, що множаться числа експоненційної довжини. Тобто пастка тут з двох боків. І кількість множень величезна, і числа ростуть. То, мабуть, якщо ми будемо множити отак числа необмеженої довжини, то ми все одно не знайдемо поліноміального алгоритму. А от якщо ми будемо множити за модулем і кожного разу перемножили, обрізали результат за модулем якимось фіксованим, знов перемножили, знов обрізали, то в нас не буде зростати оці довжини. На кожному кроці оці довжини будуть не більшими, ніж довжина того модуля, за яким ми виконуємо множення. Тому далі ми розглянемо алгоритм, це був послідовних множень, алгоритм для піднесення до степені за модулем і алгоритм, той, який працює за поліноміальний час, називається він схема Ворнера або алгоритм бінарного піднесення до степені. Він, звичайно, працює і для піднесення до степені простого, без модулю. І працює він суттєво швидше, тому що кількість множень буде поліноміальна. Але сам цей алгоритм поліноміальним для такого піднесення до степені не стає за рахунок того, що експоненційно зростає довжина чисел, які перемножаються. Тобто, висновки, схема Ворнера, про яку я зараз розкажу, вона працює суттєво швидше, ніж алгоритм послідовних множень, але є для таких множень не замовлено. Все одно залишається експоненційним алгоритмом, а для віднесення до степені за модулем буде поліноміальним алгоритмом. Схема Ворнера. Або алгоритм бінарного віднесення до степені. Дано N, натуральний.
обчислити А в степені М за модулем М. Для того, щоб детально пояснити цю схему, детально зрозуміти, нам потрібно згадати двійкове подання числа. Що ж це таке? Двійкове подання числа. Ці вичисли ділимо на 2, ми записуємо 0 або одиничку, якщо ділиться чи не ділиться. Якщо у нас є число у двійковому поданні, яке виглядає так. Нехай дійшла числа до рівника, і його двійкове подання nk мінус 1, nk мінус 2. І так далі, N2, N1, N0. Це двійкове подання. Як нам від двійкового подання перейти обратно до цілочислівного подання? Одиничка помножити на оце, плюс двійка на оце, плюс трійка на оце. Тобто це в нас в степені двійки записано. Тут буде сума з тих степенів двійки, де на відповідному місці серед оцих бітів одинички. Тобто сума і від 0 до k мінус 1 n іде на 2 в степені. Ну, давайте трошки потренуємося. Як вам записати 2 в кубку? Це ви, мабуть, всі знаєте, так? Да? 0 помножити на 1 плюс 1 помножити на 2. Як вам записати 3? Видається, сюди одиничка, то, мабуть, це буде просто. 1 помножити на 1 плюс 1 помножити на 2. То це 2 в нульовому, тут 2 в першому, чи 2 в нульовому на одиничку, 2 в першому на одиничку. Буде 3. Так, 4. А, давайте послухаємо. Ми застепеняли двійки, 2 в квадраті. Тобто 2 в першому тут немає, 2 в нульовому теж немає, є тільки 2 в квадраті. Отут буде одиничка, а оці два будуть нулями. Не тільки. Можна записати як 4 плюс 1. Тобто 2 в квадраті плюс 2 в нульовому. 2 в першому немає, тому між ними буде 0. І так далі. Так, треба далі продовжувати. Добре. Оце нам зараз буде потрібно ось, власне. І для того, щоб змінювати схему Гіпнера, щоб зменшити кількість множень в порівнянні з алгоритмом послідовних множень, ми оце саме число n, яке є показником степені, запишемо, ну, от у такому вигляді вважаємо, що воно записано, так? N пишемо в двійковому вигляді через оцей поліном. Я цей поліном розпишу. Мені треба його, ну, зручніше буде, якщо я його просто всі ці додатки розпишу без суми. 2 в степені k мінус 1 на n k мінус 1. Плюс 2 в степені k мінус 2 на n k мінус 2. Плюс і так далі. Плюс. Тут буде якийсь там n третій на 2 в третьому плюс. N друге на 2 в другому плюс n перший на 2 в першому плюс n 0 на 2 в нульовому. Поки що не потрібно. Тепер дивіться, що я
зробити. Можливо, ви десь на програмуванні вже робили подібні речі, коли обчислювали якимось трохи оптимізованим алгоритмом значення поліному в якійсь точці. Було у вас таке? Обчислення поліному в точці? Ні, не робили? Ну, ми це потім розглянемо. Можете це вважати як обчислення поліному, значення поліному з коефіцієнтами 0,1 у точці 2. І зробимо ми так. Ми з оцього всього, крім останнього додатку, звідки не вийде, винесемо 2 задушки.
віднесення до степені А в степені N, а N у нас має вигляд, нехай 2 в четвертій на 4 плюс 2 в третій на 3 плюс 2 на N1 плюс N0. І коли ми зробили те, що ми повинні зробити, то отримали, власне кажучи, не треба нічого відпускати, отримали 2 на 2 на 2, 2 в четвертому, на 2 М4 плюс М3 плюс М2 плюс М1 плюс М0. Замість N сюди перепишемо оте його двійкове подання. Перепишемо оте його двійкове подання. А в степені 2, 2, 2, 2, М4 плюс М3 плюс М2 плюс М1 плюс М2. У гіршому
кожному випадку. Буде раз, два, три, чотири множення. Не більше чотирьох множень. А коли може бути менше чотирьох множень? Коли у нас отут є нулі. Коли отут, або отут, або отут, або отут, у нас нулі в цьому розряді. Якщо n3 дорівнює нулю, то отут нічого не буде. Множення на одиничку. Якщо n2 дорівнює нулю, отут множення на одиничку. Тобто, я напишу так, кількість множень дорівнює вага Хемінга. Знаєте, що таке? Вага Хемінга для вектора. Не знаю, також не треба. Дорівнює кількість одиничок у двійковому записі n. У двійковому записі n мінус 1. Не більше, ніж 2.
2 довжина L множить. Я не використовую мінус одиничку, вона для нас не суттєва. Не більше, ніж от стільки множення. Кожне множення вимагає не більше, ніж. А тепер ми згадуємо, що ми не просто множимо, а множимо за модулем. Завдання у нас було помножити за модулем, да? Там де початок задачі. Я тут просто його не писала, щоб загромаждати. Отут піднесли до квадрату, взяли за модулем, помножили, взяли за модулем. Тобто кожного разу число, результат множення в нас не може перевищувати число m. Так? Тобто на кожному множенні у нас перемножаються числа, довжини яких не перевищують довжину m. Тобто на кожному множенні виконується не більше, ніж скільки. Ніж от стільки бітових операцій. Кожне множення не більше, ніж от стільки бітових операцій. Так, тому всього не більше за 2 довжина n на 2 довжина n в квадраті, значить 4 довжина n і довжина n в квадраті бітових операцій. Всього не більше за оцю кількість бітових операцій. Ну і тепер, якщо знову виникає питання, а як це записати поліномію довжини входу? І якщо ми хочемо вважати, що m теж є входом, да? То яка в нас тоді довжина входу? Дивіться, від числа а тут нічого не залежить. Да? Від числа а нічого не залежить. Ми його довжину зразу обмежили довжиною m. О. Ми можемо записати так. Не перевищення 4, а число n і число n, оце число, довжину n і довжину n ми зверху обмежимо сумою довжина n плюс довжина n. І буде у нас довжина n плюс довжина n у кубі. Тобто піднесення до степеню за модулем з використанням схеми Горнера можна виконати за полінаміальний час, і цей час обмежується поліномом третього степеню від довжини входу. Ну, якщо вже бути прискіпним і запитати, а де ж у нас тут а, воно ж теж може бути входом, тому пиши сюди ще плюс а, і питання зникає. Так. Які є сюди питання? Добре, тоді швиденько розглянемо, які не будуть. Да, домашнє завдання. Ну, може, ми це зробимо на практичному занятті. Розписати на степоході схему Горнера. Як вона буде виглядати? На вхід подається А, якісь зміни присвоюємо А, там Б присвоюємо А, і у циклі, цикл буде від старшого до меншого номера розряду, буде піднесення до квадрату, і якщо значення, ну, значення відповідного біту у бітовому поданні одиничка, то множимо на А, інакше просто підносимо до квадрату, нічого не робимо. І оці дві операції, ну, або одна, якщо рівня нового розряду буде виконуватись на одиничку менше, ніж бутова довжина. Так, приклад.
обчистити 3, 21 за модулем 5. Ну, якби ми 3 відносили до 21 степеню, без степеню, ми б це робили досить довго і багато ризикували. А потім ми почали ділити результат на 5 і помилили за ще 2 рази. За схемою Горнера, з чого ми починаємо? З того, що записуємо 21 у бітовому поділенні. Способом 16, так? Далі залишилося у нас 5, тобто плюс 4 і плюс 1. Правильно? Так, значить тут у нас 2 в четвертому, 2 в третьому немає, 2 в другому одиничка, 2 в першому немає, 2 в другому одиничка. Ніде я не помилилася. Схоже? 21. Тут у нас одиничка, і ми просто записали 3. Далі у нас іде номер, то що ми маємо зробити? 3 піднести до квадрату. Далі у нас іде одиничка, тому ми повинні зробити 2 дії. Результат піднести до квадрату і помножити на 3. Далі у нас нолик, тому ми результат повинні просто піднести до квадрату. Далі у нас іде знову одиничка, тому результат повинні піднести до квадрату і помножити на 3. А ну давайте перевіряти, чи буде це 3 в 21-му? 3 в квадраті, 3 в четвертому, 3 в п'ятому, 3 в десятому, 3 в 20-му, 3 в 21-му. Так, добре. Ну і я тут не буду вже писати весь час модуль, але він у нас весь час розуміється. Так, 3 в квадраті за модулем 5. 4. Отут у нас 4. 4 в квадраті за модулем 5. 1. 4 – це мінус одиничка. Значить, отут у нас 1. 1 на 3 – 3. 3 в квадраті за модулем 5. 4. 4 в квадраті за модулем 5. 1 і помножити на 3. Так швидко це. Хто може на калькуляторі перевірити? Методом послідовних множень. Чи домашнє завдання перевірити. Так, давайте ще, скільки зараз часу? 0,3? За оставшиеся 2 хвилини, 2 в 9-му, за годину 7. Давайте, що ми починаємо? Подаємо 9-ку у двійковому вигляді. Що це буде? Це майже як 8, але, значить, ось так, да? 2 будемо в першому, в другому, в третьому, плюс... А то що це буде? 2 в першому, 2 записали до квадрату, ще раз до квадрату, і ще раз до квадрату і помножити на 2. За модулем 7. Тут 4. 4 в квадраті. 4 в квадраті 16. За модулем 7 2.
2 в квадраті. 4. 4 на 2 – 8. Замовили усім начебто одиничка. Так, а перевірте на калькуляторі, будь ласка. 2 в 9 – це що? Це в нас 512, так? 49, 22, 3, такі, да. Так, зрозуміло, як це працює? Добре, тоді працює. Закінчуємо. Будемо працювати далі.